Я просто бачив ігри, і я їх дуже сильно любив. Тому мене просто встріло в голову, а чому я не робив ігри? Того я почав робити ігри, і мені це подобалось. Лев Ткачук показує комп'ютерну гру, яку створив. Хлопець каже, працював над проєктом 2 місяці. Сам створив коди та озвучив гру англійською мовою. В цій грі вам потрібно з допомогою вашого героя Біта знайти всі 5 діамантів. Вам треба пройти крізь різні перешкоди, щоб дістати всі діаманти. Починаємо перший рівень. Ми опиняємося в чорному екрані. Нам треба стрілочками рухатись і знаходити діамант, який захований. Він може бути будь-де на карті. І ми його знайшли. Лев каже, ідеї для ігор бере з повсякденного життя. Мати хлопця Наталя розповіла, як син вигадав персонажа для гри. Коли він був ще маленький, я щоночі йому розповідала казки про Біта Байтовича. І про ці вигадані історії, як Біт Байтович потрапляє в якусь халепу, яким чином він за допомогою IT-технологій виходить з цієї халепи. І Рубі. Так, а потім ще розказувала казки про дівчинку Рубі. І таким чином він взяв персонажа ось цього Біта, уявив собі, який він є. А що таке Біт? Біт – це одиниця інформації в комп'ютерах. Це нулики або одинички. Ці нулики, одинички – це є Біт. Він взяв цього Біта, намалював і створив гру. Наталя Ткачук каже, програмуванням син займається з 5 років. Я завжди хотіла, щоб діти не лише грались в ігри, чи лише дивилися якісь відео, а вони самі навчилися створювати. А в такому ранньому віці їм важко створювати щось там доросле чи важливе. І тому ми пішли таким шляхом, що ми почали його навчати створювати ігри. Ігри це подобається? Ага, тобі подобається грати? Тож давай її створювати. І таким чином він захопився програмуванням. Лев розповів, чим хоче займатися в майбутньому. Створювання ігр – це хобі. В майбутньому моя мрія – це створити в школу, в якій ігри поєднується з навчанням. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.